Правоохоронці Ірану затримали щонайменше півсотні людей. Всіх підозрюють у тероризмі. Масштабні арешти провели у Тегерані та у провінції Керманшах, яка межує з Іраком. Операція пов'язана із нещодавніми терактами у кількох районах Ірану. У ході обшуків у затриманих виявили паси смертників, зброю, детонатори та інші пристрої, які дають підстави вважати їх учасниками терористичних угруповань. Зараз підозрювані чекають на результати слідства.